ваше в Україну. Розкажіть, в якому ви зараз статусі, в Арсеналі, наскільки довго? Ну, на год підписав оренду. Надо грати, буду доказувати. Надо вернутися. Повернутися куди? Вернутися в футбол. Тобто, можна сказати, що період в Польщі от не дуже позитивно, та для себе оцінюєте? Ну, так, да, така маленька нотка грусті. Ну, але все одно ви чинний футболіст Вісли, просто в оренді в Арсеналі. Так, да, по-другому би не вийшло ніяк. Вони просто не відпустили б вас? Ні. Якщо б не продлив би, не перейшов би. У Арсеналі тренер Раванеллі теж форвард. Наскільки от цікаво попрацювати з таким іменитим форвардом зараз нині тренером? Ну, знаменитий футболіст, в прошлом. Інтересно буде? Всегда інтересно. Що от повпливало на вас найбільше, коли от дізналися, що є варіант з Арсеналом? Наскільки довго роздумували, вагалися? Що вас переконало? Ну, ігрова практика більше, як би, повлияла, тому що хочеться грати. І я знаю, що я можу, і я повинен, і хочеться. Багато українських футболістів, які їдуть за кордон, кажуть, що там набагато краще, ніж в Україні. Все краще, умови, тренування, не знаю, чемпіонати. Що от ви можете сказати, побувавши за кордоном? Ну, що сказати, звісно, умови, можливо, десь краще, в якихось містах і хуже. Якщо порівнювати, допустим, Дніпро і Віслу, то в Дніпрі, ну, намного рівень був вище. Ну, по всьому, по організації, по базі, по всьому остальному. Ну, там що? Там просто на чемпіонат приходить дуже багато людей, стабільно 20 тисяч, і тому смотриться чемпіонат намного вище рівня, хоча я б не сказав, що чим-то відрізняється. Італійська, англійська мова от в плані підказок та від лави запасних, наскільки от вам легко її сприймати, розуміти? Ні, ну на англійському я свободно розумію, я ж рік провів там, і стабільно англійський язик це був. Ну, постоянно на англійському, і тому англійський я розумію. Італіянський, звісно, ні, але англійський все розумію. Бажання, мотивація італійську мову вивчити, щоб Раванеллі напряму розуміти, є? Ні, ну, звісно, всі язики треба по чуть-чуть знати, вчити, це ж для розвитку добре. Як вважаєте, от у вас був такий момент, викликали в збірну України, повернувшись в Україну, більше шансів футболіста от бути на виду в наших тренерів збірної, можливо, знову покличуть? Ну, звісно, ну, як би, головне взагалі грати. Якщо ти на виду, всегда є шанси. А так, що ти говорити, де би ти не був, де, ну, взагалі, головне грати. Там і є всі шанси.